Друзі, всім привіт! Якщо ви тут, значить ви цікавитесь комп'ютерною тематикою, а також топовими комплектуючими для гри на максимальних графічних налаштуваннях. Це відео для вас, адже вашим бажанням є облаштувати свій простір топовою ігровою збіркою, яка дозволить не тільки грати, але й працювати з відео та звуком, а також кайфово проводити дозвілля. Ваше бажання – наше виконання. Ми – Artline, лідери українського ринку ігрових комп'ютерів, а також фахівці по збірці геймерських ПК. Робимо швидко, якісно та точно, втілюючи найбільш вибагливі фантазії в реальність. До прикладу, в твоєму домі білий інтер'єр і ти не хочеш псувати його барвистими плямами у вигляді RGB-підсвічування? Не питання. Ми зберемо комп'ютер під твої естетичні запити. Або ж навпаки, хочеш в кімнаті справжнє диско? Що ж, промені від RGB здолають найдовший кілометраж. Третій варіант – ти прихильник певної гри чи серіалу. Колекціонуєш мерч і будь-які згадки про предмет власного обожнювання. Кастомний корпус – твій вибір. Ми можемо все, головне – твоє слово. Створимо проект будь-якої складності в найкоротші терміни, а ви отримуєте фотозвіт про виконану роботу для коригування наших дій у реальному часі. Як це працює? Перший етап. Обираємо комплектуючу, визначаємо колірну гаму за вашим бажанням. Ми завжди починаємо з корпусу, адже він, як гарне пакування, має притягувати око, а потім тішити серце. Щоб досягти максимального результату по кастомізації корпусу, ми можемо обрізати, додати, пофарбувати, обклеїти ваш майбутній ПК плівкою з нашими власними дизайнерськими малюнками. І неважливо, скільки кольорів ви оберете, оскільки це буде якісне порошкове фарбування за класичною таблицею RAL. Після цього йде другий етап – підготовка комплектуючих. Наразі виробники випускають багато готових рішень будь-якої кольорної гами, але іноді складно підібрати однаковий тон або потрапити максимально точно в колір. Саме тому ми все фарбуємо власноруч. По-перше, це відмінний спосіб нанести малюнок або візерунок, додати особливість або прибрати елементи, що виділяються загальної картини. По-друге, для нас це справжня насолода. Як кажуть, перетвори роботу на хобі, і ти жодного дня не працюватимеш. Саме тому ми завжди додаємо частку власної фантазії, поєднуючи її з вашою. Хочете підкреслити окремі елементи чи комплектуючі? Не проблема. Ми зможемо здійснити їхнє розташування альтернативно, аби ж навпаки сховати все, що потрібно. Окремим мистецтвом ми вважаємо кастомні системи рідинного охолодження. Тут роздолля для фантазії, величезне поле для вашої та нашої творчості. Ефектність так і пре. Пости для інсти вже на підході. Систему рідинного охолодження можемо побудувати як на жорстких, так і на гнучких трубках. Зробити прості чи складні проекти. Все індивідуально під вас. Вам навіть не потрібно її обслуговувати, адже ми можемо приїздити самі, щоб провести сервісні роботи. А як щодо якісного підсвічування? Без цього геймерський комп'ютер існувати не може. Лайтбокси з вашими нікнеймами, вентилятори, декор, що світиться всередині. Ми не залишаємо в тіні жоден елемент. А якщо мало підсвічування або хочете вліпити величезний нікнейм у дизайн ПК, ми можемо замінити стокові вентилятори на варіанти з підсвічуванням і встановити захист із вашим логотипом зверху. Ми знаємо, як кабель менеджмент впливає на загальну картинку, тож готові експериментувати в його створенні разом з вами. Зробимо подовжувачі, перетягнемо оплетення в будь-які кольори, або просто додамо готові комплекти, щоб ви могли змінювати в залежності від вашого настрою. Гравіювання на склі або металі, встановлення декоративних елементів – це створить фінальний штрих в індивідуальності та неповторності вашого комп'ютера. Оксюмерон у цьому ми фанатіємо від індивідуальних збірок. Задоволене обличчя клієнта і гарний відгук – це лебедина пісня для наших вух. Якщо у вас з'явилось жагуче бажання зібрати щось незвичайне або давно виношуєте ідею про кастомний комп'ютер, команда Artline зробить все за вищим розрядом. Ваші геніальні ідеї в сукупності з нашим багаторічним досвідом – це все, що потрібно для створення крутого комп'ютера.